От тільки відео почав знімати, вже зразу собаки гризтися почали. Так, ну що ж. Яготинський вокзал. Поруч з магазином ЕТБ. Їдемо знімати будиночок, який знаходиться неподалік від вокзалу. Саме цікаве, понятно, що показати маршрут. Але саме головне, так, не звертайте увагу на мій дворник. Ми, коли будемо вертатися від будиночку, ми вернемося по вулиці Котляревського. А зараз ми поїдемо по вулиці Вокзальній. О, вже дворник не гуде. Так, ну що, рухаємося на огляд будиночку. Дядя Вова йде. Дядя Вова, якщо ви будете дивитися відео, ви на нього почти попали. Так. Хлопці, машіть ручкою, так буде краще. Так, вокзальна площа. Бачите, є рух, є люди, є цивілізація. ЖД та автовокзал. Тут у нас прибувають електропотяги, автобуси по різних маршрутах. І рухаємося далі на огляд будинку. Не дивуйтесь, що на мене всі звертають увагу. В Яготині всі люди мене знають. І коли дивляться, що я ще з телефоном їжджу в машині, то вони думають, що... Так, що ж, буду купляти нове обладнання скоро. Телефон мій перегрівається, бідняга, не видержує такої нагрузки. Приходиться відключати його. Охолоджувати кондиціонером, стоять. Ну, в общем, дурдом. Так, ладно, рухаємося далі. З'їхав з вулиці Вокзальної і їду по вулиці Шевченка в сторону мікрорайону, який називається Лісняки. Чому Лісняки? Тому що раніше було село Лісняки. А Яготин був Яготином. Потім два селища об'єднали. І тоді просто село Лісняки отримало загальну назву Яготин. Ну, а стара назва Лісняки у місцевих залишилась. Я сам виріс в Лісняках. А як знаєте, кожна жаба своє болото хвалить. Щоб ви знали, це вже українська церква. А якщо ні, вона все одно нею буде. Так, повертаємо до вулиці, яка називається Маяковського. Так, туди, перша школа. Я туди 9 років оттоптав. Так що, щоб ви розуміли, живий і здоровий. І асфальту тоді не було. Школу, правда, я вже давно закінчив. Я хоч паспорт подивитися, скільки мені років зараз. Так, доїхали ми до кінця вулиці Маяковського і повертаємо на провулок Ліснянський. Під'їжджаємо до будиночку, який ми сьогодні будемо оглядати. Він був презентований в мережі TikTok. Ось наш будиночок. Так, ну що ж, беремо насінничку і дивимося відеоогляд. Так, ну що ж, приїхали до будиночку, у мене вже є ключик. Будиночку я вже раз був, але детально я його сам не оглянув по тій причині, що не було покошено під двором.
попередня предісторія будинку. Значить, є електроживлення, газ зараз відрізаний, за газопостачання все уточняємо, що, коли, які борги, яка сума і так далі. У чоловіка у будинку стоїть дров'яний котел. До будинку є можливість підведення швидкісного інтернету «Кристал». Водопровод городський підведений, і у чоловіка обладнана свердловина, якою глибиною не володію інформацією, і діти не володіють. Там стоїть насосна станція поверхнева. Відразу по дорозі, по під'їзній дорозі. Вона насипна. Пресую. Сусіди якраз мене теж знають. Так, дорога насипна. Отут приямок ми вчора відкривали, дивилися. Є підключення водопроводу. Вон навпроті вже звірюга, який відкусує ноги по коліна. Так що будьте обережні. Будиночок повністю цегляний. Ну, зато хоч бур'ян викашений. Якщо не помиляюсь, будинку 50 років. Іду до перехрестя. Ніж до повороту. Вулиця Котляревського. Всі місцеві цю вулицю знають. Чому знають? По тій причині, що від неї прямо ми йдемо до вокзалу. Без ніяких поворотів, розворотів. Прямо, хоч пішки, хоч на четвереньках, як завгодно. Тут один із перших був покладений асфальт, і він уже трошки підгуляний. От там ми вийдемо біля АТБ, там, де звідки ми і почали рух до огляду. Ну що ж, заставочка вийшла длінна, а ми починаємо оглядати будинок. Гараж, що ми бачимо на відео, він відноситься до подвір'я. Технічний паспорт люди обновили, зробили спадщину. Право власності вже на себе зареєстрували. Так що будинок вже можна купляти в будь-який час відразу після перегляду. По гаражику. Так, він знає, що він перекритий повністю залізобетонними плитами, але он на ньому є отака халепа. В общем, хто захоче, той підремонтує. Але це тріщина з обох сторон рівно посередині. Тобто, виходить, що гараж знайшов осадку, і задня стіна і передня стіна трошки просіли, а центр остався на горбочку. Тобто, і вийшла внутрішня тріщина. Ну, нічого тут страшного немає. Хто захоче, той переробить. Так. Туди, до першої школи. Відстань тут до першої школи вийде десь 1 кілометр. Може плюс-мінус трошки більше-менше. Вулиця тут спокійна. Я просто виріз на цій вулиці, тому акцентую увагу, що я точно знаю, що тут все спокійно. Ну що ж, йдемо на подвір'я. Так, ну що ж, продовжуємо фото-відеофіксацію. Так, я думаю, що мені підскажуть люди, або люди підскажуть тому хлопцю, який тут косив, хай зв'яжеться зі мною по номеру телефону 067-285-4363, звати мене Рома. Я твій номер телефона викину собі на сайті в категорію послуги населенню, будеш людям травичку підкошувати. Оголошення безкоштовно. Так. Ідемо далі. Електроживлення. Звернув увагу, що водний автомат на 16 ампер. Хто захоче, той собі потужність збільшить. Далі. Тут дивлюся у чоловіка газовий лічильник. Але газ зараз відключений. Електролічильник. Так, водний 16 ампер. Хто зможе роздивитися, той роздивиться. До речі, ми вже тут об'їхали газ, світло і водопостачання. І вже я можу 100% сказати, що боргів тут немає. Так, а ось, мабуть, каналізаційна яма. Я вчора в господарів розпитував,
Де що? Да, точно. Тут є каналізація. Я, на жаль, зараз... Уже ж тут дідушка не живе. Так, а ну зараз присвітимо. У мене є ліхтарик. Так. Не знаю, на відео вам, мабуть, нічого ви не побачите. Так, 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 так. Ну, в общем, тут є вихід під туалет у будинку. Це теж важливо, зараз всередині покажу. Йдемо далі, оглядаємо. Так, зразу до самого Ахіллесової п'яти, мабуть. Те, що тут гаражик підлопнув, ну, ніхто скривати цього не буде. І в двох містах він, походу, підтікав. От там світиться, як видно на відео. І отут світиться, як видно на відео. Але плити в доброму стані. Хто захоче, зробить собі якийсь ремонт. Тут місця в гаражі вистачає. І хто захоче, дообладнає собі підлогу. Так, ну що ж. Пішли навкруги будинку, будемо оглядати. Так, ми тут не одні відео знімаємо, дівчата теж. Не знаю, чи в TikTok, чи... Ну, коротше, молодь сьогодні без відео не може бути. Так. Пора, мабуть, кут огляду міняти, бо... Мабуть, не вийде удачно оббігти навкруги весь будинок. До болі добротня обмосточка. Груша зимня. Попробував одну з'їсти, так чуть зуба не поламав. Вишні. Ще досі є. Горобці ще не з'їли, це ж треба. Ай, куди ушло? А сладкий там. Так, колодязь. Один на два дворі. Ну, я так розумію, що колодязем зараз ніхто не користується. Літній туалет на вулиці. Але, на диво, їх тут два. Зараз ще другий покажу. Тільки що приспічив туалет, так зробив круг почота. Так. Цегляні стіни. Будинок високий. Дах шиферний. Обмостка добротня. Облита. Ну, там навіть в углу, дивлюся, прямо плита лежить. Залізобетонна. Хтось заморочився добряче. А от там скворечник. Коротше, продається не один, а два будинка відразу. Он другий висить на стінці. Так, ходив в земельний відділ, уточняв, тут земельна ділянка не приватизована. Кадастровий номер не присвоювався. І тут облікується площа майже 7 соток. Так, сарайчик для господарства. На жаль, вже у ньому ніхто господарство довгий час не держав. Власник будинку пожив тут з 2005 року. І його не стало. Зараз діти оформили спадщину і продають. Так, ідемо далі. Але господар, який купив, він був не лодер. Це конкретний, не, ну, був чоловік, будівельник, і видно, що він молодець. А іменно. Ось збоку шия, вона прибудована. Видно, що ото будівля була одна, а шия – це все, зовсім інша будівля. Бо коли я спустився в погріб, так, а я на території обнаружив ще одну каналізацію. І вона дійсно може бути, що прямо із санвузла. Йолки-палки, щось я заплутався з цими каналізаційними ямами. В общем, вертаємося до погріба. Я коли в погріб спустився, я звернув увагу, що лаз був зверху, із сарая. Але побачив, що ще є шия. Ну, в общем, чоловік заморочився і взяв у погрібі, обладнав собі додатковий вхід. Так, ну що, переключимо камеру на вузький формат. Так, ну що ж, переключив камеру. Давайте спустимося в погріб.
Так. До речі, сходи – це одні із тих сходів, де я взагалі спустився без ніяких проблем. Вообще. Тобто, навіть у будинках, у парадних, коли піднімається, то не так удачно, як тут. Слухайте, ну це взагалі, треба взяти рулетку та поміряти висоту сходинки. Ще зроблено з поворотом. Так, ну що, заходимо в погреб. Да, он зверху була ляда. Вона зараз заглушена. О, консервашка стоїть. Нормально, зберігається. Так, варенька. О, салатик даже є. Коротше, якщо залізти в нього як в бункер, то з голоду не вмреш. Це уж точно. Так. Картофана немає. Ну да ладно. Перекриття тут робилося моноліт. На рельсах лилося вручну, але видно, що стан погреба просто добрий. Я б сказав би, навіть даже і кращий, ніж добрий. По 5-бальній без плюсу. Хоча бачив краще. Так. Шию оглянули. Да, до речі, в погребі і вхідні двері поміняні. Металеві, хоч і китайські, але покрашені молотковою краскою. Так. Будиночок. А, по будиночку веранда прибудована і утеплена пінопластом. Тут з цієї сторони ванна. По сарайчику. Тут якраз по цьому шиферу я бачу точно, що цей шифер, він старого образця. Низьковолновий. Деревця-то тут трошки треба буде підпиляти, вже лежать прямо на криші. Негоже так будь. В чоловіка була літня кухня. Чого слово була, бо того, що сюди підведений газ. Але на даний час, ну, літня кухня – це у жінки. А у нас, мужиків, це, як сказати, бардак-озвалище. Бардак і звалище. От і ви народились в мене слово бардак-озвалище. Блін, як звучить, а? Так. Зазвичай, коли я показую людям туалет, я на цьому не акцентую увагу. Ну тут, коли сходив зробити по маленькому пі-пі, виявилося, що у чоловіка виведений кран. Не знаю, скважини від водопроводу. Ну, тут осталось, знаєте, встановити тільки гігієнічний душ. Більш нічого не скажеш. Молодець, мужичок. Теж видно, що він добудовував туалет. До речі, дорожки всі облиті. Ну, ще шикарно все. Так. По деревах. Дерев тут мізер. Груша, вишня, горіх, абрикоса надо мною, яблуня. У сусідів можна трошки закуски стирити. Вони далеко, їм не видно. Так, так, так. А йолки-палки. Дуже кльові фонарики, не на правах реклами. Хлопцям на ЗСУ давав. Зараз хлопцям теж треба було б забезпечити їх такими фонариками. Ну, у мене не вистачило фінансів. Я от дав трохи дешевший фонарик знайомому. Ось приямок. Приямок, у якому заведена вода. Там в приямку встановлено лічильник. І там же обладнана свердловина. Свердловина обладнана по системі спустить насосну станцію понижче, поглибше, для того, щоб вона доставала до дзеркала води. Без драбини лучше туди не лізти. Уб'єтесь і не достануть. Так, вода закрита зараз аж на дорозі, тому показувати, що вона тече, не буду. Ну що, заходимо всередину будинка. Так, минулого разу у людей перед входом в будинок ріс персик. Я, чесно говоря, не зрозумів, що це персик, там заплітався в мене язик, підбираючи назву дерева. Але в людей ще й виноград є. До вокзалу, тут пройти пішки менше 15 хвилин. Ну, хай грубо говоря, 15.
Але не треба прив'язуватися до ніяких таксі, маршруток, з електрички встав і прийшов пішки. Прибудована верандочка. Я так розумію, що тут в углу, там, коли стояв газовий котел. Покійний господар, царство небесне, повністю відмовився від газу. Сказав, я не буду платити хунті Пуйловський за газ. Він вважав, що газ він споживає тільки російський. Хоча ми знаємо, що у нас є український газ. Так що зря він взяв і відмовився від газу. Так, дров'яний котел. Стоїть циркуляційний насос. Без насоса тут більше всього, що система працювати не буде. Система з регулюванням піддувайлом, регульованим піддувайлом, і він, по-моєму, верхньої загрузки. Да, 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 да. А знизу подається кисень. Там санвузол. Так, вікно, до речі, тут поміняне у веранді. Трошки запотів склопакет. Не знаю, що з ним. Може, не герметичний. Тут в углу висіла газова колонка. Вурдалаки її вкрали, мабуть. Бо там, я дивлюся, що була витяжка. І тут видно, що ось там стояв санвузол. Так, чого він знятий, я не знаю. Може, господар просто принципово вирішив, що він не буде користуватися санвузлом. І чоловік принципово їсти собі готував тільки на дровах. Ну, молодець. До речі, хоч і на дровах, але я не відчуваю тут такого запаху диму, гарі. Цю пічечку можна розібрати без ніяких проблем, а може і не розбирати. Треба уважно подумати. Да, якось тільки тут дивно виходить. Виходить, що ніби тут должен стояти туалет, але ж нема ванни. Але є кухонна мийка. Це дивно. Так. Вікно поміняне, саламандр, однокамерне, ще й з москітною сіткою. Так, ні, ну я можу сказати, що будинок все одно тут добротний. Як не крутий, але я в багатьох будинках побував. Хоч тут а зараз все без ремонту, без косметики. Да, на жаль, на чердак я сьогодні не попаду. Бо є драбинка, але вона коротиш такий, що я просто туди не вилізу. Немає до чого поставити. Так, далі. При вході я можу сказати, що ми попадаємо на дерев'яну підлогу. Доволі добротню, кріпку. Взагалі ніде не скрипить, не пищить. Нема зауважень ніяких. З коридору направо. О, ось і ванна знайшлася. Тут це треба перепланувати. Так. Опять у чоловіка і кухня тут була, він на дровах все готовив, і ванна поруч стояла, мабуть, з цієї ванни отуда каналізація є злив. Якщо хтось буде тут обладнувати собі, наприклад, кухню, то вже з виводом каналізації менше буде проблем. Так, ну труба чугунна там, я бачу. Хоча там можна навіть і унітаз поставити. Так, от там. Мабуть, є осадка, але я бачу, що це навіть може бути, що просто лопнули шпалери. А ну. Ні, тут є невеличка тріщинка, осадка. Але хочу повторитися, що будинку більше, вже 50 років майже. Тут вікно не поміняне. Двойне. Так завжди було, є і буде з дерев'яними вікнами. Ну, пішли далі. Висота потолка, мабуть, десь 2,90. Да, не менше. Кімната навпроти. До речі, чоловік навіть заморочився, поміняв систему опалення. На цю сторону, я так порозумію, що ще є ще одна як плита на дровах. Сестра глянуть буде з коридора. Також тут дерев'яне вікно. Двері дерев'яні. Так, а ну що мій робить мікрофон. Так, ось плита направо топилася раз. І тут плита наліво топилася два. Да. В общем, хто
Хто хоче, той в хаті не замерзне. Сама найбільша кімната. Ну, вона дійсно велика. Я думаю, що десь буде площа кожної кімнати вставлятися на відео. Так, загальна площа, я думаю, теж буде десь на відео. Дійсно світло і приємно. Так. До речі, може хто не захоче підключати, може не буде відновлюватися газ, то на даний час електроопаленням теж доволі вигодно опалюватися. Можливий і такий варіант може бути. Так, а ось тут угол більше всього, що не догрівався. А ну попробуємо же ж. До речі, і підлога тут не пропала взагалі. От і угол трохи підсирівав. Так, кімнатка така длінна і вузенька. Але як по одній, як по з тієї сторони в углу можна спокійно розмістити двохспальне ліжко, місця вистачає. Так, і під вікном можна розмістити двохспальне ліжко, і шкаф. Ну, в общем, ого-го. Було б тільки бажання жити та будувати. В общем, що? Резюмуємо. Будиночок цегляний, кріпкий, але косметики робить до хрена. Да. Ну що, зараз ще проїдемося від будинку до вокзалу по вулиці Котляревського. Подивимося фотосесію. Школи їхати на огляд показувати не буду, тому що заборонено. Самі знаєте, по якій причині. Ось виход із подвір'я. Виходимо. Можна в двір заганяти автомобіль. Можна в гараж заганяти автомобіль. Там сильно проїзна вулиця. Тут більш спокійна вулиця. Так. Темнесенько показував телефон. Ну що ж. Іду робити для вас фотосесію. А потім поїдемо далі до магазину АТБ. Всім дякую за перегляд.
Так, ну що ж, поїхали подивимося на дорогу, на зворотню дорогу, тільки по іншому колу. А іменно, опа, проїдемося по прямій вулиці від району Лісняки по вулиці Котля Ревського до вокзалу. Так, ось там у нас є річечка Мирська. Вже її показувати не буду. Взагалі у нас річок в Яготині багато. Опаньки, так. Ну що, поїхали. Тут самий найменший рух важких машин, то тут ще більш-менш асфальт миритися можна. А от далі тут уже ж будуть ямки такі, що навіть легковою машиною проїхати важкувато. Хоча вулиця Філатова вон повністю нова асфальтована. Зато людей тут ходить. Ого-го-го. Я таку саму відстань ходив до вокзалу в Рослабуху 15 хвилин, бистрим шагом 12 хвилин. Так. Мабуть, уже люди себе будуть впізнавати на відео, як ідуть додому з роботи. От такі ямки приходиться об'їжджати, ну нічого не поробиш. Пряма дорога до вокзалу, прямішої немає. Кому цікавий перегляд будинку, знайте ключі в мене. Перегляд будинку не за одну минуту, завжди по домовленості. Бажано з вечора подзвонити, домовитися про перегляд. Бо якщо ви дзвоните, що хочу зараз і сьогодні, то не завжди я на місці. Все ж таки мені треба колись їхати людям будинки і показувати, і фотографувати. А задається один той самий вопрос. А чого ти не в офісі? Так, ну ось і магазин на тебе. Звідки розпочинали, туди й приїхали, але зробили коло. І тепер по колу ми знов на вокзалі. Хто ще не знає, де моя агенція нерухомості знаходиться на вокзалі, ласкаво прошу. Але завжди по домовленості. Тут мене постійно немає. Моя юридична адреса. Всім дякую за перегляд. Дивимося фотосесію. Завжди будьте з позитивним настроєм. До нових зустрічей. Ну що? Ще один відеоогляд будиночку. Готуємо для перегляду на каналі YouTube. Кому цікаво, підписуємося в YouTube, слідкуємо за TikTok-ом і дивимося за новими будиночками, які завжди будуть викладуватися на огляд, на продаж. Детально, зрозуміло. Ну, кожен сам зробить свій висновок. Дякую.